В Брюсселі відбулася творча зустріч з українським режисером, колишнім політв'язнем Кремля Олегом Сенцовим. Захід був проведений у мистецькому центрі «Базар» в рамках кінофестивалю «Українська весна», в ході якого протягом тижня європейці могли ознайомитися з творчістю українських митців. З причини пандемії коронавірусу Олег Сенцов не зміг прибути у Бельгію особисто, але це не вплинуло на щирість і відкритість дискусії, що відбулася. Что вот аудитория знает, кто Олег Сенцов. Чувствую себя вполне нормально и здоровым. Живу полноценной жизнью. Пишу книги, издаю книги, готовлю снимать кино. Все хорошо. Під час заходу були продемонстровані фрагменти режисерських робіт Олега Сенцова, а також уривок з документальної стрічки Аскольда Курова «Процес» від 2017 року про політичне судилище в Москві та про реакцію українця на вирок у 20 років за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі. Самий страшний гріх на землі – це трусость. Я не знаю, чого можуть стоїти твої убіждення, не готов за них пострадати або вмереть. Напевно, ці епізоди задали емоційний фон обговорення. Розмова йшла буквально про все. Про мир, про війну, про Донбас, про російську агресію, про шляхи до сердець і розуму людей на тимчасово окупованих територіях, про творчі плани та про майбутнє України. Дякую. Я дуже раді, що вдалося провести, проходить зараз у Брюсселі фестиваль «Українська весна». Це така велика подія в культурному житті Брюсселя. Цього разу він вийшов в скороченому варіанті, тільки фільми. Але і зустріч з Олегом Сенцовим. Це літературна зустріч. Дуже гарно, що нам вдалося теж її організувати. Це дуже гарно, що завдяки «Базару», завдяки «Артхаус», «Трафік», завдяки Товариству українців в Бельгії нам вдалося організувати цей фестиваль. Мене звати Од Мерлін. Я працюю в Свободному університеті Брюсселя. Я веду дослідження о постсовєтському пространстві. В ітогі вирішили, тому що все запланувалось в марті. Но вирус все остановил, а потом продюсер предложил провести такую встречу онлайн. Значит, публика была здесь физически, но с ограничениями по численности, потому что есть очень строгие правила. Иначе, я думаю, что зал был бы забит. Считаете ли вы, что такие встречи важны? И если да, то почему? Они не важны, они крайне важны, они необходимы, они жизненно важны. Для того, чтобы публика здесь знала о том, что такое там происходит, о том, как работает правосудие, о том, что есть война, о том, что было после Майдана, вот эта аннексия Крыма, война в Донбассе, это очень важно, чтобы живые свидетели первой линии событий могли общаться напрямую с публикой. Дмитро Шкурко, Брюссель для Укрінформу.